Сьогодні, продовжуючи читати першу книгу Хронік, ми звертаємось до 12-го розділу. Читаючи цю книгу, багато з нас, мабуть, думають, як правильно вимовляти всі ті імена, які тут записані. І 12-й розділ також має певний список імен. Це імена людей, які прийшли підтримати Давида, коли він намагався стати царем. Серед багатьох імен, які тут згадуються, деякі згадуються і в інших текстах Святого Письма, і про них є певні історії. Деякі люди згадуються тут лише один раз, і ми більше в Біблії їх не знаходимо. Але серед усіх цих імен, які ми тут знаходимо, є дуже багато людей, які відзначені як хоробрі воїни, як люди, які вміють тримати зброю, деякі прозвані лицарями, тому що вони дійсно мали певний успіх у військовій справі. Серед всіх них відзначається одна особлива людина. У 28-му вірші ми читаємо, що до Давида серед інших людей прийшов і юнак Садок, хоробрий вояк та дім його батька. Оцей молодий чоловік відзначився, ми бачимо, що про нього написано, що він також хоробрий вояк. Але хоробрих вояків тут в цьому розділі доволі багато. Особливо підкреслено про нього, що він юнак. У молоді роки, молоді люди нерідко відзначаються різними речами. І доволі часто ці речі не дуже добрі. Але коли молода людина направляє свою енергію, свій потенціал на збудування, на досягнення добрих справ, то така людина достойна особливої уваги. І тут цей юнак Садок відзначений в тексті саме той, що з молодих років. Мабуть, він був молодший за усіх, хто тут згадується серед лицарів, але він вже з молодих років відзначився як людина, яка досягла певних успіхів, і про яку можна сказати, що він хоробрий вояк. Тобто в тій справі, до якої він був покликаний, він вже мав певний успіх. Тому та енергія, яка дана нам Богом, ті потенції, той потенціал, який закладений в нас Богом, він може бути направлений на досягнення певних успіхів, на досягнення певного розвитку для того, щоб Бог міг нас відзначити і сказати: оцей юнак, оця молода людина вже відзначена. Тож досягаємо того, щоб бути особливо відзначеними Богом. Читаємо Його Слово, зростаємо в ньому і досягаємо успіхів для слави Божої.